Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не досягнувши своєї мети військовим шляхом на фронті, путінські війська знову і знову обстрілюють мирних жителів, вбивають жінок та дітей. Радію цьому у своєму інформаційному просторі. Екснердеп та блогер Борислав Береза на своєму ТГ-каналі пояснив, чому вночі був російський ракетний обстріл цивільних об'єктів в Україні. Якщо у вас є запитання, чому вночі був російський ракетний обстріл цивільних об'єктів, то можу дати пояснення. Кремль одночасно хоче досягти декілька. Цілей, це робиться росіянами напередодні приїзду китайського спецпредставника. Це робиться для підняття рівня стресу у пересічних громадян. Це робиться для виявлення та виснаження нашої ППО та ПРО. Все це говорить про те, що тактично такими діями Кремль намагається примусити Україну сісти за стіл перемовин. А саме Китай зараз пропонує ці перемовини при своєму посередництві. Тож Кремль хоче цих перемовин, хоче на своїх умовах, і не має права отримати бажане від України, пише Береза. До слова, нова масована ракетна атака росіян цього разу була іншою. Окупанти змінили тактику, і експерт розповів. Як саме військовий оглядач ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман розповів, як спустошення запасів ракет вплинуло на тактику ворога? Вона вже змінилася. 23 ракети це менше ніж вони використовували. Раніше ворог застосовував ледь не 100 ракет для масованого ракетного удару. Зараз росіян залишилося не більше 15% від тих ракет, що були. Тому вони будуть робити це не так часто, як це було раніше, і не в такій великій кількості, сказав Олексій Гетьман в інтерв'ю ТСН. За словами військового Росія може виготовляти близько 40 максимум 50 ракет на Місяць всіх класів, це не означає, що будуть ракети якогось одного класу по 50. Йдеться про загальну цифру, тому вони накопичують їх і здійснюють такі атаки, як ми це побачили сьогодні. Неодноразово ми говорили про те, що ворог змінить тактику таким чином, враховуючи, що ракет залишилась невелика кількість. Він буде обрати якийсь один-два об'єкти і намагатися атакувати його. Саме так воно і відбувається. Це не тому, що вони такі розумні, а тому, що у них просто немає чим стріляти, додав експерт. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.